Ну що ж, ми повертаємося до вас. Ми вже вмостилися на наші зручні дивани і так само запросили нашого ранкового гостя. Після різдвяних свят, я думаю, все частіше ми задумовуємося над тим, що варто зайнятися спортом і повернути свою колишню досвяткову форму. Але сьогодні ми будемо говорити про такий досить незвичний вид спорту, який, насправді, думаю, під силу не кожному. Ну, ми будемо говорити про триатлон, тому що є люди, які не полишають заняття спортом навіть під час різдвяних новорічних свят. В нашій студії, як ми вже анонсували, Дмитро Будинський, триатлет, марафонець. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, я Дмитро Будинський. Займаюся триатлоном. По-перше, я не знаю, будемо намагатися спробувати наш салат одразу чи трошки пізніше, адже ми спеціально навіть зробили таку міні-презентацію і хотіли би почути, як то кажуть, думку зі сторони. Так. Салат, я поки там на ресепшені чекав, то я дивився, як ви його смажите, і зараз дійсно дуже смачно пахне. Бачите, ми не обманюємо нікого. Так. Супер. О, дякую. Дуже смачно, печіночка. Після зйомки я його доїм. Ну, давайте розпочнемо тоді нашу розмову саме з початку. От з чого все починалося, як довго ви займаєтесь триатлоном, берете участь в марафонах і взагалі, як ви до цього дійшли? І так, чому саме цей вид спорту? Це, я навіть, чесно кажучи, не знаю, з чого почати. Якщо починати з самого початку, то я до вечора не розкажу. Тому я просто виберу щось саме таке яскраве. Добре. Криза середнього віку. Років 5-7 назад я досить сильно розтовстів. Мирослав Дочинець, книжка «Блага еліт». Там була дуже хороша порада кожен день займатися якоюсь фізичною активністю. Крім того, я люблю купатися, кататися на велику, бігати. Так затягнуло, я став триатлетом. Чи пам'ятаєте ви перший свій забіг, ну саме такий професійний в рамках якогось марафону? Як це було, де це було і взагалі, що ви відчували після того, як перетнули фінішну стрічку? Так, відразу вас поправлю. Професійно я ніколи спортом. Професійно спортом займався тільки в 80-ті роки, коли я ходив на плавання до колечка Вадима Олеговича. В третьому класі мій професійний спорт закінчився тоді. Після того я тільки любитель і жодних професійних. В общем, як я казав, мене цей здоровий образ життя затягнув, і рік тому я в Кошице пробіжав свій перший марафон. Так потрошки, років 8-10 бігаєш, трошки більше, і потім вже розумієш, усвідомлюєш, що можеш пробігти марафон. Ще була дуже цікава річ. У 2015 році друзі мене підписали на Facebook спільноту 2015 кілометрів у 2015 році. Ми почали бігти. Десь у червні хтось там виклав статтю, що щоб пробігти марафон, треба пробігати 2000 кілометрів на рік. Я так подивився, за півроку тисячу вже пробіг, то я підписався на Кошицький марафон. Кошиця – це саме ярке, яскраве, саме просте для Закарпаття, саме доступне, що може бути. Сів на машину, 100 кілометрів ти вже в Кошиці. Але там, ну тут по набережній бігаєш, люди кутаються в шуби, на тебе дивляться, як на придурка. А там прибігаєш 10 тисяч людей, всі спортсмени, і ті, хто кутаються в шуби, то ті вже по іншу сторону, по інший бік барикад. Дуже допомогли поради Facebook-спільноти, інтернету, як пробігти свій перший марафон. Порада номер один – посміхатися. Порада номер два – важкі часи вже закінчилися, ви вже свої відпрацювали, марафон – це ваше свято. І я, в принципі, так біг собі легенько, всіх дітей по рукам хлопав, всім людям махав, всім барабанщикам, музикантам теж махав. І так потрошки, там, менше як за 4 години, я перетнув ту фінішну лінію. Дійсно, як люди кажуть, що марафон починається після 30-го кілометра, і дійсно, після 30-35 було важко. Тобто... В нас є декілька світлин саме з деяких забігів та марафонів, а зараз я пропоную їх переглянути, ви, можливо, прокоментуєте, що це саме і де це саме відбувається. Да. Бачу. От це Кошицький марафон, це жовтень 15-го року, це фактично 200 метрів до фінішу мого першого в житті марафону. То мені було 39 років, і я подумав, можна ж так все життя прожити і ні разу не пробігти марафон. То дуже добре родина підтримала. Це вже другий пражський марафон, це було у травні 16-го року. Там вже було краще. Це вже пішов Ironman в Австрії, теж в травні.
Це велосипеди, на яких там їздять, дуже серйозні хлопці. Це ми з Сергієм Михайлицьким на кар'єрі тренуємося. Так, це я щось не впізнаю. А, це Перечин. Перечинський марафон, то була грандіозна подія. Це було дуже несподівано. Я зараз буду розповідати про Перечинський марафон. І от, до речі, перш ніж будемо розповідати про марафон, який відбувається в нашій країні, Закарпатті, зокрема, розкажіть трошки для тих, хто не знає, що таке Iron Man, що він складається, адже багато хто про нього чув, багато хто знає, але не цілком зрозуміло, що саме, яка дистанція, адже побутує думка про те, що це один з найскладніших марафонів взагалі, які існують. По-перше, треба розділяти цю фразу Iron Man на дві основні категорії. Перша – це бренд Iron Man, це компанія, яка займається змаганнями. А друге, це яка вже більш відома, це дистанція тріатлону, яка називається повна Ironman дистанція. Там треба проплити 3,8 кілометри, 180 проїхати на велику кілометрів, і потім це все полірнути марафоном 42 кілометри. Якраз готуючись до цієї програми, поліз в інтернет читати, освіжити свої знання. В общем, Iron Man, він розпочався в 78-му році, це був чисто спорне слабо. Після якихось великих змагань на Гаваях, бігуни та пловці поспорили, хто круче, хто сильніше, у кого серце міцніше, у бігунів чи у пловців. І до того спорту ще підключився велосипедист, каже, ні-ні, я знаю, що велосипедисти, вони самі круті. Ну, він сказав, ну добре, через пару місяців робимо змагання, робимо там бігуни, що у вас там саме круте? Марафон? Добре, біжимо марафон, велосипедист, у вас там що саме круте? 180? Добре, у пловців 3,8. От через 6 років подивимося, от всі, хто приймав участь в спорі. І тоді на Гаваях в 78-му році 15 людей стартувало, 12 фінішувало, і так воно теж закрутилося. Американський бренд Iron Man це оформив якось, і тепер змагання по всьому світу. Що це за медаль? Що це, до речі, завтра, я так розумію. Що це за так, перемога? В травні там великими буквами написано Iron Man, але ще маленькими написано 70.3. Це 73 мілі, це фактично половина дистанції Iron Man. Організатори зрозуміли, що вони багато грошей на повній дистанції не зроблять, тому що люди просто реально не дійдуть, і вони зробили ще половину дистанції. Чесно, от що вразило, що на старті перша дистанція – це плавання, всі в гідрокостюмах, 2000 учасників. Навколо мене було дуже багато жінок. Жінки 50-60 років, я так стояв в оточенні, просто жінок, вони в шапочках, в окулярах. І це був для мене дійсно шок, це перший раз. У нас на змаганнях, я так розумію, не так багато жіноцтва приймає участь. У нас я був в Букавелі в червні, там був спринт, дуже коротка дистанція, вона за півтори години проходиться. Ну, жінок відсотків 15-20, дійсно, жінок мало. Для тих, хто хотів би почати займатися взагалі спортом і, можливо, в майбутньому бігати, от ви кажете про те, що декілька років знадобилося для того, аби налаштувати себе, бігати все більше, більше, довше, довше. Що можна порадити саме тим, хто от саме сьогодні, як то кажуть, людина понеділок, яка з понеділку збирається, я не знаю, займатися тріатлоном? Перша порада – ніякого завтра, тільки сьогодні. Хочете почати? Знайдіть, подивіться на свій календар, сьогодні прямо одіньтесь, побіжіть. Якщо б захочете це зробити завтра, завтра будуть інші проблеми. Кішка рожає, холодно, дощ, не знаю. От. Саме сьогодні ми розмовляємо про тріатлон, там треба плавати, бігати, їздити на велику. Перше, обрати для себе якусь то активність. Або бігати, або їздити на велику. Потім, через декілька років, коли щось одне стає скучним, то вже шукаєш якісь то наступні рівні. Участь у марафоні – це більше для вас таке фізичне виснаження, такі невеличкі якби тортури, чи більше насолода? Ну, скажу чесно, вичитав в Фейсбуці, 100 метрів пробіжати не круто, тому що кожен може пробігти 100 метрів. А пробігти марафон – це вже можна викласти в Фейсбуці, отримуєш купу лайків.
Участь у марафоні, ну, з дитинства. Навіть коли був малий, в Ужгороді навіть бігали марафони. І я на тих людей, я тих людей бачив тільки дуже здалеку. Це були для мене, як Юрій Гагарін, космонавти. Це було щось нереально. Як один американський музикант, ультрамарафонець, написав, що колись він думав, що марафон – це найбільша дистанція, яку людина може пробігти, тому що, як відомо, перший марафонець він помер. Але це вже змінилося. Інший американець вже пробіг і 500 кілометрів, є ультрамарафонці за 80 годин. Так що меж у людини існує. От про якісь давайте поговоримо такі підводні каміння. Ми вже говорили поза ефіром про те, що для того, аби пробігти марафон за кордоном, потрібно мати документ, сертифікат, ліцензію. От саме зараз цю ліцензію я тримаю в руках. Як і, ну, які процедури проходять, аби її зробити, і навіщо вона потрібна? Саме у вас в руках зараз ліцензія триатлета. Коли реєструєшся на змагання Ironman, там є положення, список, що треба мати, що не треба мати. Там було просто написано, якщо у вас немає ліцензії триатлета вашої країни, то вам прийдеться купити її у нас на один день за 10 євро. Ну, от я подумав, я український триатлет, чому не підтримати українського виробника? То я зареєструвався, зайшов на веб-сайт Федерації триатлону України, заповнив анкету, проплатив, там 300 гривень вона коштує. Недорого. 300 гривень, 30 євро в Австрії коштує ліцензія на один день. В Україні ті самі гроші коштує ліцензія на цілий рік. Тобто один раз робите і можете приймати участь у всіх змаганнях за кордоном по триатлону. Тобто це, як то кажуть, нострифікація так само за кордоном, воно і дійсне, воно дає змогу так? Так, саме коли просите у Української федерації триатлону ліцензію, там треба поставити галочку, що я намагаюся приймати участь у змаганнях за кордоном. Тоді вона буде на англійській мові і вона там працює. Участь у різних змаганнях – це дороге задоволення? В Україні недороге, в Європі, ну, саме просте – це сказати розцінки. Пробігти марафон в Кошиці – 50 євро, в Празі – біля 100 євро. Теж я любитель, я туди приїжджаю добре провести час, приїжджаємо туди з родинами, походити по ресторанам. Є професіонали, які претендують на перші місця, там, на першу десятку. Вони самі беруть мої гроші і організатори з внесків таких, як я, роблять призові фонди для таких, як вони. Тобто дві категорії. Професіонали їдуть туди заробляти гроші, ми їдемо туди просто розважитися, хороше тренування зробити. Чи не були у вас інколи, можливо, такі думки, що та ну його, жив я якось і без того, повернуся знову до свого улюбленого диванчика? Чи це вже настільки захоплює, що пізніше від цього неможливо відмовитися? Саме це ми потрошки приходимо до дуже важливого питання – мотивація. Що нас мотивує в мінус 18 одягатися і бігти по 20 кілометрів? Ужгород ран, Уран, тільки минулих вихідних вони забігли на Анталовецьку поляну по коліна в снігу. Я дивився їх пости на Фейсбуці. Два тижні тому, коли ми бігли на Анталовецьку, там ще було снігу по щиколотки, але зараз там вже по коліна, і вони це зробили. Мотивація. Перше, не бути товстим. По-друге, минулої весни у мене був досить такий інтенсивний сезон змагань. Я 3-4 місяці готуюсь, потім 2 місяці – це змагання. Практично кожен тиждень або кожні 2 тижні я кудись виїжджав. Після Праги через 2 тижні там був Букавель, там була Австрія. Там дуже мало часу, тільки час на відновлення, і ці 2 місяці ти просто все змітаєш на своєму шляху. То дуже такий заряд ендорфінів позитиву, але ці змагання всі закінчились, і у мене немає мотивації, не можу себе заставити вийти на пробіжку. Прошу жінку, я був тоді, не мав доступу до інтернету, дзвоню, кажу, Ксюша, будь ласка, зареєструй мене хоч на щось, не можу себе заставити. Тільки вона мене зареєструвала на наступні змагання, ранком просипаюсь, як тумблер в мозгах переключився. Так, по-перше, тренування, потім все інше. От зараз, до речі, ви готуєтесь до повної дистанції Ironman, коли вона буде проходити, де саме і що це буде, можливо, щось незвичне цього разу? Повна дистанція Ironman, організатори будуть не Ironman, організаторами буде компанія Challenge.
Це буде у червні, буде у Венеції. Туди зареєстровані два ужгородця, я і Сергій Михайліцький. На фоці ми з ним були, на кар'єрі, в гідрокостюмах двоє. Він, до речі, зараз на роботі, він теж мав прийти, але не зміг, на жаль. Він би вам теж багато цікавого розказав. Ну от, готуємося. До речі, мінус 18, зараз на вулиці близько мінус 15. Дмитро Буденський зранку на ефір приїхав на велосипеді чи ні? Ні, я пройшовся пішки через річку, через лід. Через лід. Все ж таки я був правий, коли казав про те, що наша річка Уч вже доступна для пішого переходу на площу Народного або на площу Поштову. Вчора діти на ковзанках катались, то я подумав, якщо діти катаються, то я можу прийти. Ну що ж, наш ефірний час вже потрошку закінчується. Ще від вас три слова мотивації, три основні слова для того, аби кожен з нас став спортсменом. Просто три слова. Не чекати завтра, тільки сьогодні, і самі для себе оберіть, що вас цікавить. Любий вид фізичної активності, і просто почати прямо сьогодні. Я думаю, у кожного є можливість сьогодні подивитися цю передачу, вечором щось зробили для себе. Ну що ж, напевно, найголовніше слово – це сьогодні. Дмитро Буденський, триатлет, марафон із студії програми «Ранок на тисі». Якщо ви прагнете, як кажуть, не бути товстим, займатися спортом, бігайте. І, як то кажуть, кросівки… Не будьте лінюхами. Не будьте лінтюхами, кросівки вам в поміч. Ми ж з вами прощаємося, зустрінемося завтра о тій самій годині. Бажаємо вам приємного дня. До завтра. Па-па.